Ужгород в жалобі. Захисник Ференц Сім'йон повернувся з війни на щиті. Як піти на фронт, солдат майже 30 років пропрацював водієм швидкої допомоги. На честь героя містом його в останню путь супроводжував кортеж швидких. Тіберійович Сім'йон народився 25 вересня 1970 року в Ужгороді. Закінчив 5-ту школу, вчився у профтехучилищі номер 5. Працював на автотранспортному підприємстві, згодом на Перечинському лісохімкомбінаті. Далі водієм швидкої. Загинув солдат 5 лютого 2024 року під час виконання чергового бойового завдання. Прощалися з воїном на набережній Незалежності. Христе Боже наше, Тебе славу силаєм, собезначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, жотворящим Твоїм Духом, нині пресне во віки віков. Амінь. Від головнокомандувача ЗСУ генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, представники влади, військові, містяни, колеги зі станції екстреної медичної допомоги. Таких, як він, не було і, мабуть, вже і ніколи не буде. Він був завжди людина, яка ніколи не скаже ні. Тобто він дуже любив свою роботу, він любив своїх колег, він завжди їх поважав, він завжди допомагав усім пацієнтам. Тобто таких, як він, просто немає і вже, мабуть, і не буде. Він робив все, настільки він любив свою роботу, це от в мене вмерла просто частинка моєї бригади. Тобто нас троє, а у нас лишилось 2/3. І ніхто його замінити не зможе. Він завжди був усміхнений, він завжди, якщо щось ставалось, він завжди підтримував. Так як підтримував він, ніхто не підтримує. Поховали Ференця Сім'йона поруч з героями на пагорбі слави. У захисника залишилися батьки, дружина, доньки. Вічна пам'ять і шана герою.